Вберегли старовинну святиню від полум'я. Рятувальники погасили пожежу у храмі святого архистратига Михаїла, що в селі Придністров'я Галицького району. Першими дим над будівлею помітили місцеві мешканці. Одразу забили на сполох та викликали вогнеборців. Побачив на верхнім куполі і на малих куполах пару чи дим, я не міг зрозуміти. Я остановився. А рядом коло мене їхав на велосипеді Палямар. Він має ключі від церкви. Він полетів додому, взяв ключі. І ми за 5 хвилин якось відкрили церкву. Коли відкрили церкву двері, все було задимлено, що зайти до церкви не можна було. Але під'їхали пожарні і пристіл загасили. Дерев'яна церква збудована у 1862 році та є пам'яткою архітектури місцевого значення. Вогонь пошкодив підлогу на площі 7 квадратних метрів. Утім, рятувальникам вдалося швидко локалізувати пожежу, тож полум'я не перекинулося на стіни будівлі. До місця виникнення пожежі було направлено пожежні частини ДПРЧ-18, ДПРП-Бурштин та ДПРЧ-3 міста Галич та МПК-Більшевці. Під час осінньо даної пожежі ніхто з населення не постраждав. Причину виникнення пожежі наразі встановлюють фахівці. Ольга Рега, Сергій Попович, телеканал 402.